Поранили кадирівського тіктокера. Заступник командира спецполку імені Кадирова підполковник Межет Уцмигов зазнав поранень в селищі Комишуваха. Уцмигов на псевдо Маджахет зі співробітниками чеченського спецполку засіли в одному з будинків селища. Вони намагалися прикрити прохід інших бійців. Почався артобстріл, в будинок потрапив снаряд. Маджахет з підлеглими встиг вибігти, але був поранений і отримав контузію.